не знаєте, що знімати, то дивіться, погляньте навколо себе, скільки красоти різної. Я як ото, знаєте, цей, сиділа в одному районі, скільки часу тут виїхала, в інший район. Так прикольно. Знаєте, як це, як подорож. Майте, як сказати правильно, отримуйте задоволення від всього, що вас оточує. Дивіться, от я виїхала по справах сьогодні зі свого району в інший район міста Києва. І для мене це подорож, для мене це екскурсія, да, це для мене нові знайомства, нові захоплення, успіх. Тільки от якби метро ще знайти, взагалі було б суперово. Коротше, любіть себе, оточуйте себе красотою, замовляйте у мене червоної ікру, чорної щуки, а також різні квіточки у мене є до продажу. Зараз декоративна капуста, всього по 20 гривень. Ви уявляєте, посадили собі отакого на грядочку, і вона у вас буде гарно-гарно квітнути. Я вас їх обіймаю, ви у мене найкращі.